Не тільки історичні факти, а й звуки побуту. У меморіальному будинку музею Дмитра Яворницького тепер є аудіогід. Він не лише допоможе більше дізнатися про життя та побут видатного вченого, а й зануритися в атмосферу того часу. Послухати шурхіт книжок, почути звук годинників, мелодію фортепіано, скрип сходів і меблів. Відтворювали їх робітники будинку музею, а ось записували професійні звукорежисери. Звуки минулого в садибі Яворницького слухала й наша Юлія Демченко. Із смартфону лунають звуки старовинного козацького маршу. Їх слухав ще Дмитро Яворницький. Сучасна техніка передає емоційність мелодії, але не здатна відтворити зіпсовані часом фрагменти. Звуки, які не змогли стерти роки у будинку Яворницького, записали історики разом з медійниками. І у історичної садиби з'явився свій аудіогід. Добрий день! Ви завітали до меморіального будинку музею видатного українського вченого, академіка Дмитра Івановича Яворницького. Аудіогід допомагає відвідувачам меморіальної садиби не лише почути історичні факти життя видатного вченого, а й звуки його побуту. Шурхіт книжок, скрип підлоги та меблів, дзвін посуду. Щоб записати, зокрема, скрип дерев'яних сходів, звукорежисер Олександр Сухач неодноразово піднімався на другий поверх садиби. Ось саме тут ми записували, як скриплять сходи в будинку Яворницького. Потім цей звук я обробляв, і все це увійшло до аудіогіду. Фахівці музею давно хотіли створити аудіогід, бо екскурсоводів зараз не мають. Тексти, написані істориками, прочитали професійні диктори. А ось звуки садиби, кажуть, відтворювали старанно та педантично звукорежисери. Тепер усі бажаючі зможуть почути і дзвін старовинних годинників будинку Яворницького, і його відреставрованого фортепіано. Нам повідомили, що це дійсно автентичне піаніно, на якому фортепіано, на якому грала дружина Яворницька. Кльово, давайте будемо з нього щось робити, давайте видавлювати звуки, а воно ще й виявилося відреставрованим минулого року. І ми запросили дніпровську піаністку Олену Малиновську, вона виконала п'яту симфонію Бетховена. Фахівці музею кажуть, під час запису аудіогіду трапилося чимало цікавих історій. Зокрема, несподівано для авторів проєкту у потрібний момент задзвонив старовинний настінний годинник. Саме в той момент, коли режисер записував, хотів записати просто як ідуть вони, тобто в цей час вони розпочали бити. І це для нас було настільки неочікувано. Аудіогідом зможуть скористатися всі, хто завітає до будинку музею Яворницького. За його допомогою не тільки більше дізнаються про життя та побут видатного вченого, а й зможуть зануритися у атмосферу того часу, зазирнути у минуле, яке точнісінько до дрібниць малюють звуки. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».